Миколаєві щоденно курсуватиме річковий катер. 171 одиницю зброї здали до поліції жителі Миколаєва. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора відбувся перший цьогорічний рейс на внутрішньоміській лінії Миколаєва – каботажний мол «Мала Корениха». Катер адміністрації річкових портів ОМ-101 курсуватиме щоденно. Деталі у сюжеті. Катеру ОМ-101 – 33 роки. Цьогоріч здійснювати пасажирські перевезення ним почали 15 квітня. Капітан Володимир Ярулевич розповідає, з Миколаєва до Малої Коренихи річкою можна потрапити за 15 хвилин. Основний потік пасажирів припадає на дачний сезон. Це хліб наш. Ми працюємо, заробляємо гроші. Знову ж таки, люди мають гарантію перевезень, зокрема безкоштовного проїзду на транспорті для пенсіонерів та інвалідів. В основному цим транспортом і користуються пенсіонери, тому що безкоштовно, тому що дотується містом. Рейсовий теплохід може взяти 260 пасажирів, курсуватиме маршрутом каботажний мол «Мала Корениха» 7 днів на тиждень. Для пільговиків проїзд буде безкоштовним, для решти пасажирів – 16 гривень. Автобусом забираємося багато народу, як ото, типу, консервні банки, одне на одного поналіплювалися, так ми добираємося. А що ж робити? З такою зарплатою, як у нас, по 16 гривень туди-сюди, це 30, скільки там ще, то 2 гривні. Плюс ще маршрутку треба оттуда, щоб поїхати. Це вже 40 гривень, вважайте, буде за день, щоб прокататися. Дорого. Для пенсіонерів хорошо. Для пенсіонерів, да. А от для молодежі, для таких, як ми, ось воно дороговато. Вартість місячного проїзного квитка – 800 гривень. Олександр Фомченко – 20-річний студент, каже про переваги річкового транспорту. Хлопець побоюється, що Варварівський міст закриють на ремонт. В майбутньому кажуть, що закриють мост і переправи ніякої не буде, катер залишиться єдиним. В майбутньому кажуть, що міст закриють і переправи ніякої не буде, тому катер лишиться єдиним засобом пересування для нашого села, а також ближніх сіл – Рацаду, Нової та Старої Богданівки. Тоді й почнеться великий пасажиропотік. Тим більше це зручно, адже люди можуть брати на катер з собою велосипеди, мопеди. Це дуже зручно, адже вийшов, сів і поїхав куди треба. Якщо катеру не буде, як же люди будуть пересуватись? Пливти чи купляти човни? На катері від Малої Коренихи вже всередині чекають на відправлення 30 людей. Розмови про закриття мосту та те, як відстоюють ОМ-101. Кореніха добивається за катер. По-моєму, ніхто в місті так не добивається за катер. Оце що стояв закрити мост? Ну просто на півдня. Все. Варварівки і всій цій стороні, всьому цьому народу буде не наперелить. З Малої Коренихи на роботу тепер зручніше добиратись Юрію Діденку, що працює на Нібулоні. На Нібулоні багато працює людей. На Нібулоні багато працює людей, нам там близько. Не влаштовую на автобусі, це доводиться робити коло. А ще, якщо закриють міст, взагалі не знаємо, як ще пересуватись. Бажано, щоб цей катер ходив, можна навіть ще рейсів додати. Графік руху катера наступний. Від каботажки з понеділка по п'ятницю о 6-9 ранку та о 6 вечора. Вихідними рейси від каботажного молу буде два – о 9 та о 18. Від Малої Коренихи з понеділка по п'ятницю о 6.30, 9.30 та 18.30. У вихідні – 9.30 і 18.30. Дмитро Попов, начальник управління транспортного комплексу Миколаївської міськради, каже, перевезення здійснюватимуть незалежно від наповнюваності катеру. Проїзд пільгової категорії громадян перевізнику компенсуватиме Департамент соціального захисту. Там ведеться певний контроль, виїжджають і працівники департаменту, і нашого управління. Ми контролюємо. Не повинно воно бути збитковим, тому що вони перевозять повністю у всіх категорій громадян, незалежно від їх пільговості або чи не пільговості. Як показує досвід минулих років, за сезоном чи в сезон цей катер дуже має великий попит. Щодо підвезення маршрутним таксі людей до пірсів, Дмитро Попов каже, питання ще не ініціювали. Однак вже сьогодні одна з машин чекала на пасажирів рейсу. Ніхто не звертався, люди добираються щодо каботажного спуску самостійно і точно так само з цієї сторони
від причалу до місць їх потребування. Катерина Балєєва, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З 1 по 30 квітня в Україні та Миколаївській області проводиться місячник добровільної здачі зброї, метою якого є надання можливості громадянам здати до відділів та відділень поліції незареєстровану вогнепальну зброю, спеціальні засоби, боєприпаси та вибухові матеріали. Станом на 15 квітня мешканці Миколаєва та області до відділів та відділень поліції Головного управління Національної поліції у Миколаївській області здали 171 одиницю різноманітної зброї, з яких одна нарізна зброя армійського зразку, 3 одиниці мисливської нарізної зброї, 164 одиниці мисливської гладкоствольної зброї, 1 одиницю саморобної зброї, 8 одиниць пристрою вітчизняного виробництва для відстрілу гумових куль, 49 одиниць газової зброї, 670 різноманітних боєприпасів та 1 гранату. Відповідно до чинного законодавства, громадяни, які протягом квітня звернуться до підрозділів поліції, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності за зберігання незареєстрованої зброї. На цьому у мене все. Передаю слово Ірині Федоровській та Тетяні Макушевій. Ми ж з вами зустрінемося о 8:30. До зустрічі!